smo. Už ne možeš prije. Великобірківська середня школа. Воістину знаменний день для 44 юнаків і дівчат, випускників цієї школи. 45-й випуск. Вони веселі, здорові, енергійні, святково одягнені. Сьогодні із стін рідної школи полетять вони у безмежжя самостійного життя. Так, їм закладати фундамент незалежної України. Яка чудова, погідна чернева днина. Велична вона для випускників, їх батьків, школи, вчителів, громадськості. Випускники – цвіт нашої спльондрованої більшовиками України. Але їм піднести її, розбудувати для себе, батьків, майбутнього покоління. Хай допоможе їм Бог, Матінка Божа. Юна зміна направляється до церкви на молебен просити Пречисту Діву Марію, щоб і далі допомагала їм у житті, як тих щасливих і незабутніх 11 років. У святому храмі подякувати Божій Матері за все добро, що з ласки її на них зійшло. Помолитися за батьків, вчителів і Україну. Адже девізом кожного випускника є Бог і Україна. Всі вони з батьками з великою побожністю складатимуть молитву Матінці Божій. Thank you.
святая Троице, помилуй нас, Господи, очисти речи наша, благо власти беззаконие наше, сади посетитель и немощи наша, именем Твоего рада. Мати Господа Бога прийшла до мене. Ось, бо я тільки зазнала голос привітання.
твого в моїх вухах здригнулося з радощі дитятко моїй утробі, і блажена, що увірувала, бо звершене буде сказано їй від Господа. І сказала Марія: величить душа моя Господа, і возрадувався дух мій Божий і спасі моїм, бо споглянув на смирення раби своєї. Ось, бо віднині блаженою величатимуть мене всі роди, бо величе створив мені сильний і святим я його. Пробула ж Марія кисних 3 місяці і вернулася в дім свій. Oh,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Одного разу Божественний Спаситель сказав до своїх учнів такі слова: «Хто любить мене, той мої заповіді зберігає. І того Отець мій Небесний полюбить, і ми прийдемо до Нього, і будемо жити з Ним». Дорогі мої випускники, для любові Божественного Спасителя не потрібні високі знання чи якесь походження високого стану нашого. Ні, для любові Спасителя потрібно мати чисте і правдиве серце. Це є одне, що є найнеобхідніше. Адже ми всі походимо із того нужденного грішного роду. І все ж таки Божественний Спаситель, хоч він знає наші численні гріхи, він закликає нас до своєї любові. Він хоче, щоб ви, бо колись після нашої кончини, дорогі мої, він не буде нас питати, з якого ми були становище, чи ми походимо із знатного роду, яке ми місце займали в суспільстві, чи ми були розумні, вчені, чи ми були простими робітниками. Ні, він спитає лише одне: як ми його любили і як ми виконували його заповіді, тут, перебуваючи на цій землі. Ми, дорогі мої, повинні всеціло віддаватися Божественному Спасителю. Так, як віддавалися ті Божі угодники. Я приведу вам приклад одного святого, який був простим спочатку пастухом, ім'я його було Пасхаль, але ви всі повинні знати, що Ісус Христос теж був тим пастухом, тому що Він каже, що я є добрий пастир, і я своє життя віддаю за вівці. Той Божий угодник Пасхаль, такий простий день не мав нас ступити до церкви, щоб згодитися із Божественним Спасителем, тому що він постійно виписав ті отари. Але одного разу він промовив такі слова сам до себе: «Коли ти, Господи, йди тим добрим пастиром, то ти будеш зберегти мої вівці від хижих вовків». Він пролив свою палицю в землю і побіг до найближчої церкви. Там помолився, прибігає, його вівці так і паслися, залишилися на тому самому місці, і ні одна із них не пропала. Святий Ісидор, який був наймитом, добрим наймитом у свого пана, важко йому доводили в житті, тяжко працював, але він ніколи не забував на молитву, за молитву. Господь Бог простив йому його гріхи. Це зауважили його співпрацівники і донесли до господаря. Господар вирішив сам переконатися, чи це дійсно правда, що він залишає роботу і відлучається. Вони сказали, що він відлучається. Він більше молиться, як працює. І одного разу, коли він приїхав в поле, якраз святий Ісидор орав, то дійсно він переконався, що час від часу він залишав плуг, плякав і молився в полі. І господар побачив чудо, що в цей момент, коли святий молився, ангел Божий сходив з неба, брав плуг в руки і орав за нього. Цей господар переконався, що та молитва не була на шкоду йому, а тільки на користь. Дорогі мої, тепер завдаємо собі питання, як ми любимо Спасителя, як ми любимо Христа. Чи ми любимо так, як ті Божі угодники, чи ми любимо Його тільки поверхово? Адже ви повинні знати, що Господь Бог поверхової любові не потребує від нас. Він хоч бажає від нас не такої любові, що не можемо так любити, як ті Божі угодники, залишати йти, як дехто йшов в пустиню або в монастир, але ми повинні, як я сказав, хоч час від часу щиросердечно любити Божественного Спасителя. Ви, дорогі мої, сьогодні переступаєте в останній поріг своєї школи.
Дехто із вас піде працювати, дехто піде вчитися. Але я хочу вас закликати лише до одного, щоб ви пам'ятали про Бога і пам'ятали про ту любов Божу до нас, і що має мати ту саму любов до Нього. Тому що, як каже народна мудрість, без Бога не допорога. Як хто піде вчитися, вивчиться, то є добре, тому що зараз для нашої незалежної України необхідні розумні вчені люди. Але якщо ви цю науку, дорогі мої, будете приписувати виключно собі, то ви ніякої не будете мати користь і заслуги перед Богом. Якщо ви будете приписувати цю науку собі чи якісь успіх в житті, то ви попадете в гордість, а Господь гордим противиться, а покірним не благодать. Ви повинні пам'ятати про цю всюди присутність Божу, про те, що те Боже Око слідкує за кожним нашим кроком від початку нашого народження до кінця нашого життя. І кожний наш вчинок є записаний. Я вас хотів би до найбільше просити, щоб ви про це найбільше пам'ятали. Щоб ви не переступали тих Божих заповідей. Щоб ви пам'ятали, що один смертний гріх – то є пекло. Багато є таких, які не розуміють, жартують собі, що буде мені, то буде іншим. Як Христос каже, там буде плач і стрежень зубів, то вічний вогонь, вогонь пекельний, то є щось надзвичайно страшне. То є вічно. Прошу вас про це пам'ятати, як від сьогоднішнього дня, щоб ви не переступали тих Божих заповідей. Якщо ви будете забавлятися, то прошу вас, щоб ви це робили по-християнськи. Не переступайте тих заповідей. Прошу вас пам'ятати про молитву, прошу вас пам'ятати про церкву. Не робіть це все для звичаю один раз в рік чи два рази в році. Ні. Ми повинні сповняти і церковну заповідь. Кожної неділі свята службу Божу на Божу вислухати. Це не є видумка священників чи когось іншого. Це є зарядження церкви, а Христос сказав, хто вас слухає, той мене слухає. Прошу вас про це пам'ятати. Нехай Господь Бог милосердиться над вами. Нехай вам дає ту необхідну мудрість у вашому житті. Нехай Матінка Божа візьме вас під свій покров, щоб ті ваші дороги були правдиві, християнські. Сотвори, Господи Боже, всім випускникам, вчителям, батькам наших випускників многі і правді. Thank you.
В жовтому платі? Саме там, там перша дівчинка на другу, а білому платі. Два. Thank you.
Випускники направляються до символічних могил січових стрільців, воїнів ОУН-УПА, репресованим могил жертв Другої світової війни. Їх супроводжує наш державний прапор. В день торжества вони зобов'язані тим, хто поклав свої буйні голови і молоде життя за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за їхнє сьогодення. Символічні могили, пам'ятний сьогодні день для випускників. Сюди прийшли з великою вдячністю тих, які відійшли у нас у вічність, тим, які вони зобов'язані. Квіти шани несуть молоді, щоб покласти у підніжжя могили. Сумно і радісно. Шана від молодих тим героям, слава героям у віках і вічна їм пам'ять. Горді вони, що віддали честь і шану тим, яким вони зобов'язані в день сьогоднішнього торжества. Вертаються схвильовані від жертв Другої світової війни. У боротьбі з фашизмом вони поклали свої буйні голови. Всі вони подякували визволителям, героям, вічна слава їм. Нас синьо-жовтий прапор, ідуть за ним випускники із пов'язками через плече, на яких написано «Випускник 93-го. Незабутнє хвилююче враження. Чути звуки маршу, всі вони горді, піднесеним настроєм. Ось скоро кожен із них триматиме у своїх руках документ про середню освіту.
11 класів нашої школи вважаю відкритим. Воскресла Україна, гордо і велично звучить гімн «Ще не мерла Україна», незалежної України, наш державний прапор, кольору золотої пшениці і голубого неба. На ньому немає кольору крові. Слава Україні! Випустити із школи 44 учні 11 класів.
за особливі успіхи та зразкове ставлення до навчання, нагородити золотою медаллю і видати атестат особливо зразка випускника 11 класів. Волині Оксані Богданівні. Thank you.
Сійомській Галині Ярославівні. Так, за знання
робіт з історії України та права членів малих академій наук та наукових товариств України. Також зобов'язує, також, так сказати, він
на кращу долю ви даєте нашої школи, нашої України. Спасибі вам. Всього найкращого. До своїх випускників, до своїх учнів, власний керівник Жовін Любомир Михайлович. Дорогі наші нині друзі, випускники, дорогі матері і батьки, ось і підійшов той рубіж, який робить відлік у житті майже кожної людини. Знаком цим є свято прощання зі школою, свято одержання документів про середню освіту. Яким хвилюючим, яким трепетним інколи із сумом на очах завжди відбувається це свято. Це свято не тільки шкільне, воно давно перейшло за межі школи. Це свято учнів, батьків, учителів, родичів, знайомих, друзів і так далі. Скільки сьогодні, дорогі наші юні друзі, хочеться сказати вам приємно. Хочемо ми, аби ви були добрими людьми у житті, щоб той документ про середню освіту, який ви сьогодні щойно отримали на свої руки, якнайщасливіше, якнайуспішніше пригодився у житті. Я вважаю, що в тому документі, який називається атестатом про середню освіту, є велика частина серця, розуму, душі, частина навіть і життя ваших матерів і батьків. Дорогі батьки, дорогі матері, сердечно дякую вам, що ви викликали таких добрих, вихованих, розумних випускників сьогоднішніх, які рушають у нелегку життєву дорогу. Спасибі вам за ваші недоспані ночі, за ваші турботи, за все, що ви докладали, аби вони росли розумними, добрими, щоб вони знайшли своє справжнє місце у житті, і ця користь йшла на благо процвітання нашої української держави та її звернення. Удобних тут вам, дорогі випускники. Шановні учителі, шановні батьки, дорогі наші випускники, ми усі присутні зібрались тут, щоб відмітити традиційний випуск середньої школи, щоб разом із вами, випускниками, відзначити цей радісний день, це свято, яке не забудеться на все життя. Воно веселим для вас, дорогі вчорашні учні, бо в житті немає більшого щастя, більшої веселості, як молодість. Молодість – це найщасливіша пора людського життя. Це дні теплої сонячної весни. Воно щасливе для вас і тим, що ви сьогодні одержали документ державного значення, який засвідчує про те, що ви одержали середню освіту. Ви одержали цей ключ, який підходить до усіх замків, як економічного, так і соціального і політичного життя суспільства. І де б ви не були, куди б вас судьба не занесла, освіта буде завжди з вами. 11 років пролетіло усе позаду, і їм немає боротьбя. А згадайте тому 11 років назад, коли ви із своїми батьками вперше переступили цей поріг школи, і ви вперше розгорнули хліба і пізнавали перші букви. І ось сьогодні настав час, коли ви
а може і сумні. Не забувайте своєї школи, своїх вчителів, бо вони для вас, крім добра, нічого поганого не бажають. Скоро і ви станете вчителями, лікарями. Це практично відчується і життя людське, не прокладене, відчуєте ви, що життя людське не прокладене килимами і не устелене трояндами. А в ньому треба багато боротись і працювати. Тож бережіть і шануйте свою школу, свою мораль, свою гідність, свою рідну мову, свою національність, свою землю і свою українську державу. Будьте гідними її синами і дочками. І вам, шановні вчителі, велика вдяка за вашу кропітливу працю. Можливо, що ви, як професіонали, цього не зауважуєте, коли тому 11 років поріг переступила школа мале хлоп'яче чи дівчинка, яка ще не могла вимовити букву «Р», то сьогодні виходить через той же поріг дорослі юнаки і дівчата. І пізнання, і ті знання, які ви маєте, ви стараєтесь передати їх своїм питомцям, як і в спадщину, так і для наступного покоління. А скільки праці, трепетливості і особистого здоров'я треба було вложити в кожну перштаб і скінчаючи сьогоднішнім випускником. І за це вам подяка. Складаємо велику вдячність вам. Не забувайте, дорогі випускники, що вам судилось жити і працювати в рідній своїй державі, що за волю її мільйони таких, як ви, віддали своє життя. Для вас усе любимо. Україна чекає вашу думку, вашої молодості, вашої енергії, вашого знання. Тому об'єднайтеся силу, енергію і здоров'ю розуму на побудову самостійної української держави, на нашій українській землі. Щасливого вам майбутнього! Не забудемо вас ніколи, як підемо в далекі світи.
нашу школу Великоб'янківську пам'ятати будемо завжди. Чи займе вона чинне місце серед передових держав світу? Клянемо зберегти незалежну українську державу, боротись за утвердження її суверенітету, за добробут народу, за її честь і славу. Клянемось!